Святой. Кажеш, на камеру, блядь, пробачення, блядь. Питань немає. Я не йду до начальника. Ні, то я тебе ще задаю. Я більше уверен, що ти ще досі синій. Покажи хоч, що там було. Я покажу. Всі побачите. А ти хоч в інтернеті кажеш? Ні. Соня, ти просиш пробачення? Ні. Да. Присаджуйся. Так, вибач, завтра вечір. Такого біжня повториться. Ти хоч повний, що вчора було? Що? Кажися. Ну що, кажи, ну блядь, я сюди не просто так приїхав, Сань. Або я, блін, зараз йду до начальника, блядь. Я тобі говорю, я зараз підніму такий кипіш, що ти охуєш, блядь. Я тебе раз пожалів, блядь, на вибори, блін, що ти в мене під під'їздом по формі, блядь, п'яний спав, сука, блядь. Коли я цього в парку Горького, блядь, розганяв толпу, блін. Я на твоїй брав чергую в групі, ти що? Не на цих, на прошлих. На прошлих теж. На прошлих. Ти в мене спав під під'їздом. Я тебе підняв, блядь, з Сашком Яковенком, блядь. І сказав, іди додому, щоб тебе близько тут не було. Так. Ніхера, блядь, сідай розказуй, блядь. Кажи, чи пробачені, чи ні. Соль. Мені ж попросив тебе три рази пробачені, так? Ти повний, що вчора було, блядь? Повний. Що ти мені вчора розказував? Що ти знімаєш на камері? Ну, я та що? Повний, що я не повний. Сонь, просто, блядь, якщо напиваєшся, то, блядь, будь людиною, понімаєш, блядь? Я тобі говорю серйозно, блядь. Тому що, блядь, любого з вас тут, блядь, можна підловити, ніхуй ділати. Ти согласен? Та любого, взагалі кожного. Домой? Да. Чи інформації нема? Якої? Якої-небудь. Бо немає, бля. Чого це нема? Блядь, бо немає інформації, яка інформація. Да міліції гуляли? Я на сутках був. Ти чого ти мені не сказав, де гуляли? Кажу, на сутках був. Тим более, як ти був на сутках. Що день міліції де буде? Ну, блядь, а що? Щоб всі на таксі приїхали чи пішки прийшли? Що? Ну. А, допомогла їх інтернет включити. Чиш, а Притула зараз на пенсії? Оформляється чи що, я не знаю. А ти за це не чув, що на нього заяву написали, блядь, підприємці? Колись він там сильно щемив. Ага. Тепер втіхаря хоче спригнути на пенсію. Так, Віталя, пішов, бо між дитиною і пішком садіка. Та що? Що? Чого інформації садимо? Та яка інформація в мене? Я ж тобі казав, я не владію інформацією. Та ладно. Ну, блядь, в розиску робиш і не владієш інформацією. Ну, він мене бо зміняється. Я ж не... Я ж знатий чоловік собі, домосідний. Ніде я не гуляю. Та ладно. Та я тебе два рази бачу, як ти гуляєш. Ні, з ким не буває. Це таке діло. Ти що, не гуляю ніколи? Та я вже забувся, коли я гуляв останній раз, бля. Тобі скільки год? 31. Ось на год старше. Це таке кожне своє. Ти що, бо мені треба допомогти. Я сьогодні якраз йдем із садіка з цього. Помика. Я в курсі. Бачиш? Та є куча інформації. Я держу руку на пульсі, собі тісно. Та що, давай, щасливо.